Вітаю! Розпочинаємо новий інформаційний тиждень. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми сьогоднішнього випуску. Ремонт ДНЗ. До зими готові. Підписали угоду. Допомога лікарні. Шлюб за добу. Ноу-хау користується попитом. Змагались за перемогу. Спартакіада профспілок. Увіковічнили імператрицю. Скульптура у парку Шенборна. Натхнення в музиці. Переможець «Голос України» відвідав Закарпаття. У Києві в авто з закарпатськими номерами затримали осіб, яких підозрюють в підготовці теракту. Співробітники поліції звернули увагу на підозрілих осіб, які сиділи в авто Volkswagen Passat на парковці з номерами Закарпатської області. Після огляду автівки правоохоронці виявили спортивний рюкзак, в якому знаходилося близько 6 кілограмів вибухівки та 15 детонаторів, підготовлених до негайного використання. У затриманих при собі не виявилося ні документів, ні засобів зв'язку. Наразі вони дають свідчення. Слідство припускає, що ця група готувалася здійснити терористичний акт в столиці України. За версією ж затриманих, вони перевозили не вибухівку, а дорогі запчастини до автомобіля. Рюкзак з ними їм передав випадковий хлопець, з якими вони начебто познайомилися на дискотеці у Мукачеві. На Закарпатті серб за 200 євро намагався підкупити прикордонників за дитину без документів. Стався інцидент у пункті пропуску «Дякове». Офіцер внутрішньої безпеки Держприкордонслужби задокументував спробу громадянина Сербії надати охоронцям кордону неправомірну вигоду за сприяння у пропуску неповнолітньої дитини, у якої був відсутній документ на право перетинання державного кордону. Прикордонники повідомили про інцидент Нацполіцію. В Ужгороді з 4-го поверху впав та розбився будівельник. Потерпілого відразу госпіталізували до реанімації, але врятувати життя чоловіка з Хустщини так і не вдалося. Слідчо-оперативна група, що прибула за викликом, встановила, що чоловік був родом з Велятина. Працював на будівництві в Ужгороді. У результаті падіння отримав травми, несумісні з життям. У Словаччині мікроавтобус з закарпатськими заробітчанами зіткнувся з вантажівкою. Загинув 38-річний чоловік, ще троє отримали поранення. Потерпілих доправили до лікарні у Вранові та Гуменному. Відомо, що на мікроавтобусі поверталися з роботи у Чехії закарпатські заробітчани. Вантажівка їхала їм назустріч, на ній перевозили електромеханічне обладнання. Поліція почала розслідування ДТП. Зокрема, вже стало відомо, що у водія вантажівки виявили алкоголь у крові. 13 листопада близько 10 ранку у Мукачеві сталася дорожня транспортна пригода за участі кількох автівок. 13 листопада зранку у Мукачеві на мосту по вулиці Томаша Масарика сталася дорожня транспортна пригода, учасниками якої стали одразу 4 автомобілі. Через ДТП на дорозі утворився затор. У поліції кажуть, винуватцями аварії стали одразу кілька водіїв. Водій автомобіля Audi не дотримався безпечної швидкості та дистанції, а враховуючи дорожні погодні умови, допустив наїзд на транспортний засіб, який перед тим також допустив зіткнення з автомобілем в зв'язку з тим, що не дотримався також безпечної дистанції та швидкості. Одного з пасажирів, який знаходився у автомобілі, доправили до лікарні. На даний час один з пасажирів був доставлений до Мукачевської ЦРЛ, як потерпілий. На даний час не можу повідомити, що саме з нею, але вона в Мукачевській лікарні. У поліції закликають водіїв бути обачними та обережними під час керування транспортним засобом і під час руху враховувати погіршення погодних умов, адже саме це часто призводить до аварій. За минулі вихідні поліцейські виявили трьох нетверезих водіїв, один з яких виявився неповнолітнім. Випадки керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння працівники поліції задокументували в Ужгородському, Хуському і Шавському районах. На правопорушників склали відповідні адмінпротоколи. Все для комфорту малечі. У Хусті в одному з ДНЗ провели реконструкцію системи опалення, зараз замінюють старі вікна на нові металопластикові. У місті практично в усіх садочках подбали про енергозбереження. Більше про проведення роботи Вікторія Василенець. Один із найбільших дитсадків Хуста, в якому виховується більше 300 дошкільнят, наразі має відреконструйовану систему опалення і новенькі пластикові вікна. Це четвертий садочок. Зараз ми повністю там зробили заміну вікон, повністю зробили нову теплофікацію. Приємно те, що ми вже в стадії завершення
мільйон 450 нам виділили з ДФР, з центрального бюджету міста Києва. Ну, я вам скажу, це із 8 садочків, які ми маємо на сьогоднішній день, це останній садочок, де ми серйозно зайнялися ремонтом. Окрім коштів Державного фонду регіонального розвитку, на ремонт залучили і міський бюджет, а це 200-250 тисяч гривень. Так, практично у всіх дошкільних навчальних закладах Хуста подбали про енергозбереження, що відрадно. Повторне проведення тендеру дало можливість розпочати роботи по ремонту 4-го садочка Пролісок. Там було заплановано і розроблена документація на заміну системи опалення і заміну вікон. Коли розпочинали роботи, зразу пішов слух, що це буде мінімум на 3 місяці, це будуть дуже великі і довготривалі роботи. Ну, можу спокійно сказати, там залишилося технічно застити бетонові у 2 групах. Всі інші групи почали свою роботу. На ремонт дошкільний навчальний заклад не закривали. Роботи у приміщеннях вели поетапно. За потреби вихованці влаштовували у інші міські дитсадки. Оновити ж опалювальну систему вдалося ще до початку опалювального сезону. Щодо заміни вікон, то роботи ще тривають. Наразі ж пустують 2 дошкільні групи. Тут робота ще кипить. Задоволений, бо пройшовся по садочку, тепло, гарно, світло, новенька система, нові вікна. Це все дало свій позитив у цій роботі. Ну і відповідно зразу вже були додатково проведені всі необхідні ремонтні роботи. Ну, зараз нові, чисті, гарні, а тим більше, що влітку закупили ще додаткове необхідне обладнання для всіх садочків. Таким чином потихеньку оновлюється. Ремонт у цілому тривав 3 тижні, роботи залишилось на кілька днів. Однак потреба у цьому була неабияка і давно. Звичайно, що була потреба в заміні вікон і системи опалення через те, що температура в групових кімнатах і в спальнях не відповідала санітарним нормам. Вона була і 13 градусів температура, і 14, і 16. Вікна не тримали теплоту, яку система відчувала. Дуже неекономна була, багато газу треба було спалювати. Завідувачка дошкільного навчального закладу додала, що зараз групову кімнату можна нагріти до відповідної температури 20-21 градус тепла за 4 години. Раніше ж не менше, як за добу. Тож, результат наразі очевидний. До 1 грудня усі школи повинні оприлюднити, звідки беруть гроші і куди витрачають. Такі вимоги нового закону про освіту. Про це розповіла міністр освіти та науки Лілія Гриневич під час наради з керівниками обласних департаментів освіти. За словами чиновниці, прозора фінансова звітність допоможе нам оцінити, скільки реально коштів зараз українське суспільство вкладає у шкільну освіту, а також дати батькам прозору картину того, на що витрачаються їхні кошти. Разом з керівниками обласних управлінь освіти МОН вирішило, що часу до 1 грудня достатньо, щоб забезпечити виконання цієї норми закону. Спрямують кошти на потреби дитячої обласної лікарні. Чергову фінансову допомогу для України виділила сусідня Угорщина. Угоду про фінансову підтримку між Генеральним консульством Угорщини та Закарпатською ОДЛ підписали сьогодні, 13 листопада. Більше розкаже Тетяна Легеза. £4 мільйони допомоги виділила Угорщина для обласної дитячої лікарні. Угоду про це підписали генконсул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бугайла та головний лікар установи Роман Шніцар. Кошти у розмірі майже 400 тисяч гривень підуть на реконструкцію покрівлі інфекційного корпусу. Адже дах, який пошкодив градобій, уже почав протікати. Хвилину на хвилину очікуємо підписання закону 6327, а це є старт медичної реформи. Виживе той, хто буде конкурентно здатний. І, звичайно, маючи обмежений ресурс, ми щиро вдячні за любу допомогу, яку нам надають наші колеги, наші друзі, в тому числі і наші сусіди-угорці. Якщо цих грошей вистачить, то решту, припускає Роман Шніцер, зможуть направити на лікування та діагностику маленьких пацієнтів. Яка б точка дотику не була на кошти, на іншу матеріальну допомогу, яку ми постійно отримуємо від наших сусідів. Вони завжди або вони безпосередньо беруть участь у лікуванні хворих маленьких наших земляків, або вивільнюють кошти для того, щоб їх можна було направити на ефективне лікування
дітей. Угорщина й дотепер доводила, що завжди підтримує Україну і вважає її за свого друга. Я вважаю, що сьогодні уряд Угорщини також доводить, що Угорщина і надалі підтримує Україну. Завдяки фінансовій допомозі Угорщини реконструкцію даху планують завершити до кінця цього року. Вже майже рік в області працює пілотний проект «Шлюб за добу». Через веб-портал «Звернення у сфері РАЦ» можна подати заяву, записатись на прийом у зручний час, отримати онлайн-консультацію. Побралися за добу протягом року вже майже 100 пар. Як відбувається таке весілля в Ужгороді? Дивіться далі. Пані Ірина та пан Гюнтер познайомилися у соціальних мережах ще рік тому. Чоловік родом із Австрії зізнається, як тільки побачив світлину українки, зрозумів, що це його доля, тому не барився і одразу рушив на зустріч. Чоловіча інтуїція не підвела і вже після кількох побачень зробив пропозицію коханій. Сьогодні ж у пари щасливий день весілля. У місті Ужгороді за взаємним виявом волі зареєстровано шлюб громадян Йос Гюнтера та Річки Ірини. Межі щастя новоствореній сім'ї сьогодні нема. Наречена радіє, а нареченою обіцяє кохати дружину до кінця життя. І це вже ми вирішили поєднатися і створити нашу сім'ю, нашу фамілію. На німецькій буде сім'я, фамілія. All my life. All my life. Ганцелебе, так, він всю життя мене іскав. Гірко. Поєднали наречених шлюбом у філармонії. Скористалися вони послугою «Шлюб за добу». Державні підприємства або комунальні підприємства, які мають можливість приймати документи, передають їх до РАЦу. РАЦ опрацьовує, перевіряє сімейний стан, правильність заповнення, здійснює державну реєстрацію і, відповідно, люди мають швидкий сервіс і швидку послугу. Це платна послуга? Так, це платна послуга. Вона складається з державного мита, платних послуг і тієї частини, яка йде на рахунок державного підприємства або комунальної установи, в цьому випадку на рахунок цього прекрасного закладу. Послугою «Шлюб за добу» цього року на Закарпатті скористалися вже майже 100 пар. Пані Ірина розповідає, приємно здивована, що така можливість є і в рідному місті. Швидше. Дуже гарний проєкт, дуже дякую всім, хто запустив цей проєкт. Це набагато швидше, чим було раніше. Якщо люди кохають один одного, вони повинні якнайшвидше отримати свідоцтво і насолоджуватися всіми прекрасами життя. Так, в області такі послуги проводять в Ужгородській філармонії, а також на базі Невицької сільської ради. Ужгородка стала чемпіонкою світу з фехтування на візках. Чемпіонат світу з фехтування проходив у Римі. Так, у складі жіночої шабельної збірної України Надя Дьолох разом з Євгенією Бреус, Наталією Моркович та Ольгою Єсіною стали найсильнішими у командних змаганнях. За золоті нагороди дівчата боролися з господарками турніру, одним із найсильніших шаблісток світу – італійками. Варто зазначити, що збірна України за підсумками цьогорічного чемпіонату світу з фехтування на візках в Італії зайняла третє загальнокомандне місце. За кошти обласного бюджету Закарпаття найкращий фехтувальник України Анатолій Грей отримає квартиру в Ужгороді. На 8-й сесії депутати Закарпатської облради ухвалили рішення про придбання квартири учаснику 31-х літніх Олімпійських ігор Анатолію Грею. І ось вже 30 листопада у ході 9-ї сесії депутати затвердять це рішення. Соціальна спрямованість прийнятого рішення розглядається як стимулюючий приклад, що сприятиме посиленню мотивації спортсменів Закарпаття на досягнення високих спортивних результатів, а також популяризацію і піднесення спортивного авторитету Закарпаття, як на всеукраїнській, так і на міжнародних спортивних аренах. Цими вихідними в обласному центрі відбулись фінальні змагання 27-ї міжгалузевої спартакіади профспілок. Учасниками спортивного заходу стали переможці районних спартакіад, які змагались як в командних, так і в індивідуальних видах спорту. Більше про спортивний захід дивіться далі у сюжеті. Гімн України та підняття державного прапору урочисто відкрили фінальні змагання 27-ї міжгалузевої спартакіади профспілок, яка відбулась у спорткомплексі «Юність». Сьогодні в нас відбувається спартакіада. Спартакіада кожен рік у нас. Сьогодні всі обкоми виставили свої команди. Це збірні команди обкомів галузевих профспілок. І сьогодні в нас велике спортивне свято.
Після привітань керівництва профспілкових організацій та запрошених гостей учасники спартакіади розпочали активну підготовку до змагань. Спортивний захід увібрав у себе 7 видів спорту, в яких спортсмени брали участь командною та індивідуальною грою. Ми проводимо змагання з 7 видів спорту. Це ігрові види спорту, волейбол і міні-футбол, індивідуальні види спорту, настольний теніс, шахмати, шашки, гір'я, дартс і так далі. Хочеться сказати, що ці змагання індивідуальні і командні. Участь у спартакіаді взяли 14 команд, які склали близько 250 членів профспілкових організацій краю. Однак, як розповідають учасники, серед яких є відвідувачі у минулому всіх 27 спартакіад, з кожним роком кількість бажаючих прийняти участь зменшується. І це незважаючи на значне збільшення молодіжного складу працівників профспілкових організацій. Проблему цього бачать у нехтуванні молодим поколінням фізичної культури. У цих спартакіадах на 27 я приймаю 27 раз. Порівняно з цією спартакіадою, ті спартакіади в 90-х, 2000-х роках проходили на багато вищому рівні, набагато більше учасників було, там кілька тисяч. А тут дивлюся на параді відкриття всього-навсього. Якщо там стояло 200 людей, то було добре. Та незважаючи на це, спартакіада з його учасниками пройшла на високому рівні. Адже вона не тільки привід для спортивних досягнень, але й приємні зустрічі з колегами, нові знайомства та добре проведений час. У Мукачеві цими вихідними відзначили День Святого Мартина. Урочистості розпочалися з меси в кафедральному соборі Святого Мартина. Протягом дня тривав лицарський турнір, дитячі поєдинки, танцювальні майстер-класи. Не обійшлось свято і без святкової колони з ліхтариками за участі дітей, лицарів та дам. Ну і традиційно визначили переможців конкурсу «Чарівний ліхтарик». Учні з різних шкіл міста отримали відзнаки та подарунки. На Рахівщині відбувся масштабний фестиваль змагання «Битва різьбярів». У селищі Великий Бичків приїхали 17 кращих різьбярів Західної України. Власне, під час змагань вони створили унікальну алею з аварійних дерев. Одночасно провели і тематичні майстер-класи з різьби по дереву. Пам'ятні сувеніри та аксесуари туристи могли придбати на ярмарку виробів різьбярства та корнепластики. Ну а на завершення свята влаштували святковий концерт. У гірських районах Закарпаття сніг не припиняється вже другу добу. Нагадаю, напередодні вихідних синоптики оголосили штормове попередження. У гірських районах налипання мокрого снігу та хуртовини. Місцями випав град, на дорогах ожеледиця. На перевалах можливе утворення снігових заметів. Також на річках підвищуються рівні води. Наразі найбільш повноводна Боржава поблизу села Шаланки. Майже на 2 метри піднялись річки Уж, Ріка та Теребля. На Закарпатті увіковічнили австрійську імператрицю. Парку Шенборна, що на Перечинщині, відкрили пам'ятник імператриці Сісі. Дату приурочили 4-й річниці відкриття самого парку. Організатори кажуть, для туристів така скульптура стане черговою родзинкою, яка дасть можливість дізнатися більше про історичні постаті минулого. Мальовничий парк Шенборна святкує своє 4-те день народження. І хоч місцевість посеред гір Перечинщини вважається парком вже не одну сотню років, його сьогоднішній стан та вигляд – заслуга його ідейних натхненників. Кожна скульптура та локація в парку – це не задум дизайнера, а чітко прив'язана історична подія, яка стосувалася або ж мала місце на Закарпатті. Цього разу неподалік пам'ятника імператорові Австро-Угорщини Францу Йосифу І розмістилась Єлизавета Баварська. Або ж, як її ще називають, принцеса Сісі. Цього року їй виповнюється 180 років з дня народження. Імператриця жила в улюбленому палаці Гюдоле, це в Угорщині, і уряд Угорщини за те, що вона посприяла утворенню дуалістичної імперії Австро-Угорщина, да, це був дуже суттєвий крок. Вона все-таки заставила свого чоловіка, прощаючи йому всі-всі помилки, зустрітися з угорськими лідерами, і парламент Угорщини, відповідно, австрійський уряд проголосили створення дуалістичної імперії. Пам'ятник виготовлений відомим закарпатським скульптором Михайлом Колодком. Скульптура створена із архітектурного бетону, що надає їй білосніжного кольору, який кидається у вічі за декілька десятків метрів. Пам'ятник вже був задуманий на початку створення парка. Дуже багато чого ви ще не бачите. Уже є промальовано, прописано на то дано добро, але відкладено трошечки в шухляду, да? Поетапно. Теж не дуже добре зразу все давати, людина захлиснеться в інформації, в історії, а так потрошки, о, ще щось з'явилося нове. Тобто варто прийти кожного року у парк, ви бачите, четверте відкриття, четвертий раз щось відкривається, і постійно щось відкривається.
Переможець шоу «Голос країни» священнослужитель Олександр Клименко відвідав Закарпаття. Під час зустрічі з молоддю він ділився думками, відповідав на запитання, розповів про чаруючу силу музики. Каріна Григан розкаже більше. Переможець шоу «Голос країни 7», протоієрей Української православної церкви Олександр Клименко відвідав і Мукачево. Священнослужитель, який через спів проповідує у людських душах добро та чистоту, провів зустріч із молоддю, щоб відповісти на їхні питання. Поділився і тим, що відчув на закарпатській землі велику християнську силу. Каже, тут безліч храмів, які переповнені вірянами. Величезної кількості православної церкви ми просто їдемо, я дивуюсь, я ще з потяга виглядав. Таке враження, що храми, їх дуже багато. І я чув, що вони переповнені. От так що я відчув здорову християнську заздрість і мотивацію. Мотивацію робити так, щоб і наша земля, та, яку я люблю, та, яку я не хочу покидати ніякому разі, в жодному разі, мені хотілося б, щоб вона стала носієм такої історичної традиції православної. Запитання від краян до Олександра Клименка були позитивними. Не вистачало тролінгу та здорової критики, каже співак-священник. Здивувало одне з них. Запитання хлопчика, чому вибрали, каже, Київ, а не Мукачево. Так, ну, тобто, якщо ви ж не приїхали, залишайтесь жити. Хлопчина має на увазі таке. Насправді, запитання тут були, я б сказав, достатньо стандартні. Не було тролів, не було людей, які б, а я їх дуже чекав. Не було людей, які би провокували на якісь такі цікаві дискусії, обговорення. Ні, все було стримано, спокійно. Цікавило мукачівців, як отцю Олександру вдається поєднувати службу у єпархіальній службі і світське життя. Я стараюсь бути, жити в послусі в цьому архієрею. Так що, якщо на даний момент ви бачите, я сюди приїхав, значить на те є благословення архієрею. Тобто я їду туди, де благословить мене архієрею. І не лише він сам, звісно, секретар єпархії допомагає. Тобто вони дивляться, чи насправді це корисно, чи це не принесе шкоди, в тому числі мені. Говорить пан Олександр і про величезну силу музики, про те, як вона може зачарувати і надихнути на краще життя, і про те, як може взяти в полон і зламати долю. Музика взагалі, вона володіє надзвичайними здібностями тебе розчинити. Коли ти входиш в неї, коли ти пробуєш донести людям справді глибокий зміст, ти можеш сам розчинитися в цій творчості і втратити самого себе. Це дуже небезпечна дорога, і насправді ви знаєте, історія музикантів – це часто історія трагедії, часто історія втрачених сімей, це історія необлаштованого сімейного життя або просто особистого. Завершили зустріч спільною молитвою та настановами від співочого священнослужителя. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Змагання з настільного тенісу «Спортивний захід» освітили, окраса міста засяяла. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Бережіть себе, побачимось на цьому ж каналі.